дні побілішають, стануть на ночі не схожими. З'явиться шанс, аби все розпочати спочатку. Спочатку. Дякую. Нормально? Так. Тільки єдине, що воно трошки зависло в самому кінці, тобто там якоїсь частини не було, так? Відрубало, там технічно воно зависло. То давайте я ще раз той вірш другий прочитаю. Так, так. Зараз, бо зависло там щось, треба... А, вибачте, можна поговорити? Чи вони записали нам? Світе мій, тричі ще світе мій. Втома, як міль, мою душу щоденно підточує. Вільною, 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 тричі ще вільною. Так самозречено, палко, так жити, не бути, а жити, так хочу я. Полум'я в серці, в долонях, у мене під віями. Крила розтрощено, крила цим світом розтрощено. В цьому нерівному герці, що маю робити із мріями? Тими, що в небо знялись і зірвались, непрощені. Тими, яким не судилось обнятися з дійсністю. Знов нафталінові будні за мною волочаться. Вчора наснилось, що я воювала із сірістю. Виграла, звісно ж, тому й прокидатись не хочеться. Боже мій, Боже мій, Боже мій, тричі ще Боже мій. Може я випрошу, вимолю в тебе для світла на лампадку. Дні побілішають, стануть на ночі не схожими. З'явиться шанс, аби все розпочати спочатку. Спочатку. Дякую. Ідіть, ідіть, Дмитро. Журнал «Всесвіт», який я представляю з 25-го року, утверджує європейські цінності і правові цінності в Україні. А я зараз хочу прочитати коротко один вірш. Події цих днів Євромайдану звалися у мене цими поетичними рядками. Залізна воля спалює вогнем, залізну волю більше не здолати. Свобода це залізо з кожним днем, як у шакалів треба відібрати. Злякалась волі влада, лев, ведмідь у масках заховались, щур, гієна, за ними беркутівська жовта мідь, а не залізо волі, люд вогненне. Народ залізо вилете в кулак, удар знесе шакалів до гієни. Народ – це воля, а не раб-простак, який чекає на свободу. Енно, вогонь Європи – це вогонь душі, яка не може жити у болоті. Вогонь – це воля, гей вогню, криши холодний попіл знудженої волі. Усіх мерзенних, що у пеклі злі, не за народ, за золото терпіли. Терпіли муки пекла на землі, яке самі розбурхали і створили. Слава Україні! І Україна була, є і залишатиметься європейською країною з європейськими правовими цінностями. Дякую дуже. Дякую. І ми мали наших поетів. Бачите, наскільки багато талантами Україна. Все дуже добре. Так що, якщо хтось вміє писати віршики, то прошу приходити сюди і можете зачитати якісь гарні вірші собі для всіх нас. Нашу єдину землю, нашу єдину землю.
розводили кулі і не робили сорому трепі. Культурі слов залили, перелили, келих мов потопили. Засува пила душу, що там ножа дала зливи. Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляють сльози України матері. Зламалася гілка калини убогої і затихла мелодія. Пісні колесної вандалізм досягнув чорногірський гар. Адресуб недомірений підійнятися у вар, заливають кольорами чорними, червоними повстанська кров. І тінь крила лютого ворога, я вірю в те, що все не втрачене зовсім. Коли закінчиться дощ, обов'язково вийде сонце, блакитні небеса над жовтими полями. Це моя Україна, українська держава. Бережи Україну, надію нашу єдину. Серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину. Серед людей мільйонів залишись вірним сином. Надаємо йому слово. Представтесь, будь ласка, хто? Зайн Олександр Романович, город Дніпропетровськ, Солонянський район. Депутат районної ради від партії «Батьківщина», голова фракції. Нас в Солонянському районі із 40 депутатів тільки 4 депутата від фракції «Батьківщина». Ну ми працюємо і доказуємо їм. І ми працюємо для того, щоб тут на Майдані приїжджали не тільки з Тернополя, зі Львова, з Хмельницька, не всі приїжджали з Дніпропетровська, з Дніпропетровської області. Зараз тут дуже багато людей з Кременчанського району, Солонянського району, з города Нікополя. Собираються люди приїхати з Марганця. Мені дзвонили сьогодні, будуть з Томаковки. Люди всі збираються на підтримку Майдана. Я дуже щиро вклоняюся всім львів'янам, всім тернопільцям. Ми будемо всі з вами. Я вже п'ятий раз тут, ми по 3-4 дня дежурим, і тільки почули, коли тут була бійня, ці ізверги били дітей, били наших людей, зминали наші палатки. Ми зразу всі депутати звернулися і приїхали сюди. Коли я приїхав додому, я на дорогу, як українець, брав трошки сала.
І в мене осталось. Я прийшов вечором додому до внуків. І завжди, коли приїжджав, казав, я привозю гостинці від Зайчика. А не було закриті, всі були магазини. Я приніс і дав трошки сала їм, коли це з Майдана. Внучка шестирічна. Попробувала, поїла це сало, вона любить, вона теж українка. І коли вона через минут 20 прийшла і каже, дідусь, на тобі дві шоколадки і передай одним дівчатам, українцям, які в українських таких тих вишиванках із бусиками. Уже наші діти навіть переживають за Майдан. Вони переживають за вас. Ми всі тут, хто на Майдані, всі герої. Я вірю, що як закінчиться це все мирно, я вірю, що будемо ми героями Майдана. Буде така медаль, як і всі люди герої Майдана. Я ще раз щиро вклоняюся вам. Слава Україні! З вами всі, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя. Ми призиваємо всіх, я призиваю Дніпропетровськ, їдьте на Майдан, підтримуйте людей, не бійтеся цих негідників, не бійтеся нікого, ми переможемо! Слава Україні! Дякуємо! А от якраз записка, шановний ведучий, давайте виступів більше людям зі східного регіону. Ну, власне, Дніпропетровськ, правда, східний регіон, і щойно виступала також жіночка. Будемо давати слово сходу, звичайно, люди підходять, безперечно. А зараз до слова запрошується народний депутат України. Я воно записую. Також не дуже з заходу, в даному випадку з Києва, сам родом з Сумщини, Ігор Мірошниченко. Шановне товариство, ну що я можу сказати? Щойно кількатисячний велелюдний мітинг ми провели до Міністерства внутрішніх справ, де сидить і ховається від народу один з головних нинішніх злочинців – міністр Захарченко. Я вже сказав, що Міністерство внутрішніх справ сьогодні не є МВС, це справжній НКВД, який використовує методи 37-го року, щоб репресувати і бити українців, щоб принижувати нашу національну гідність. Нас зібралося під МВС близько 2-3 тисяч людей з Майдану. І ми принесли цьому режиму і цьому НКВС на чолі з Захарченком тернопільську таку гарну дебелу труну, в якій ховали цей режим. І я впевнений, що справжню труну цьому режиму ми принесемо найближчим часом. Візьміть каву, львівську, будете грітися. Дякую. Так, що вона каже, не можна збити. І наскільки вже дезорієнтовані нашими постійними мітингами, що вони не встигли перегородити дорогу. І ми прийшли до Міністерства внутрішніх справ самого цього бандита Захарченка. А коли поверталися, то побачили вже загорожені вулиці автобусами, штангу вдарили знову. Це означає, що наша тактика правильна. Вчора ми велелюдною ходою ходили до апеляційного суду. Це, ну, точно більше 10 кілометрів. І цей режим уже не знає, куди кидати останні резервні сили для того, щоб боротись з Майданом. І далі буде ще гірше. Тому що вони на найближчі дні, в неділю, ви знаєте, збирають бюджетників з усіх регіонів України. Змушують людей їхати, аби вони підтримували покращення від банди Януковича. Ну, але ті бюджетники, вони ж не бидло. Вони то приїдуть, але я впевнений, вони доєднаються до нашого Майдану. Вони потомки і душею, і серцем з нами так само, як і значна частина тих ментів, яких влада сьогодні нацьковує на українців. Вони всі чекають від нас, від свідомих українців, від тих, хто не боїться режиму, рішучих дій, і чекають тільки перемоги. Я передаю слова і тих міліціонерів, які в тому числі два дні тому намагалися тут нас відтискати. Звичайно, є бандити в погонах, яким немає нічого святого. Але ці бандити разом з Захарченками, Азіровими і Януковичами будуть сидіти за ґратами, там, де зараз іще перебувають
значна частина наших патріотів, людей, які висловлювали свою позицію і яких нинішній режим намагається репресувати. У ці хвилини в апеляційному суді слухається чергова справа свободівця Романа Біленко, хлопця, якого брутально серед білого дня у спальному районі Києва було схоплено за підозрою нібито учинені масових заворушень біля Кабінету міністрів. Йому бандитські суди озвучили рішення, яке написано в Міжгір'ї. 2 місяці попереднього ув'язнення. Сьогодні маємо надію, під тиском Майдану суди винесуть більш м'яке покарання, хоча покарання немає за що виносити. І маємо надію, що Роман Біленький, так само як і значна частина інших патріотів, принаймні частково вийде на свободу. Але ми не припинимо вимагати не лише звільнення політв'язнів, але й припинення їхніх переслідувань, закриття кримінальних справ, які за надуманими приводами були порушені цим бандитським режимом. Ми сьогодні стоїмо, і я щойно отримав кілька дзвінків із різних регіонів. До нас доєднуються люди з Сумщини, до нас доєднуються люди з Тернопілля, до нас доєднуються люди, і ви чули щойно попереднього виступаючого з Дніпропетровщини. Тут вся Україна зібралася. Не вистачає одного головного винуватця нашого збору – Януковича. Тому що він боїться. Тому що він боїться народного гніву. Тому що він ховається за спинами дітей, яких втягнув погони, і думає, що ті внутрішні війська його захистять. Та не захистять, бо вони його так само ненавидять. Він думає, що його врятує Беркут. Та не врятує, тому що бандитів у погонах мізер. А ми разом, українці, сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Я недаремно повторюю постійно це гасло. Воно долітає до найвищих кабінетів на Банковій, де забарикадувалися Янукович та зграя його бандитів. Воно долітає до Межигір'я, де він на золотому унітазі слухає у слухавку Ліліпутіна і отримує чергові вказівки, як розігнати Майдан. І воно долітає до свідомості тієї порожньої башки Януковича, який усвідомлює, що таку силу, силу українського народу йому не здолати. І хай проплачені політологи і найневиправніші скептики говорять, що наш Майдан не змусить Януковича піти в відставку. А я глибоко переконаний, що маючи таку силу духу народу, що маючи такі перекати після знесення частини Майдану, маючи таку рішучість, яка є у нас, ми обов'язково дотиснемо ту бандитську владу. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство! І на додачу до тієї теми, про яку говорили, тут прийшла записка від вас. Написано М. Азаров. Без цятки, просто все великими літерами. І написано, читайте навпаки. Ну, як навпаки, то виходить зам вора, заступник вора головного, так? Депутат обласної ради Львівської області Ярослав Мудрий, вас запрошують прийти до Старосамбірського координаційного центру напроти центральної почти головного входу. Політичний діяч Богдан Цап. Будь ласка, підходьте. Так, ну, ще є в нас інші так само записки, оголошення. Будемо читати все в такому порядку, як вони надходять. А зараз хочеться надати слово. У нас є пробуйте, гість з Австралії, Євгенія. Євгенія мешкала в Україні. Колись вона жила в Херсоні, а тепер от в Австралії. Зараз її слово. Я пишаюсь людиною, яка пролетіла стільки кілометрів в Австралії сюди, щоб бути зі своїм народом. Хто прийшов і приїхав до Києва? Але не у кожного є така можливість. Я впевнена, що Україна
Патрії, котрим не байдуже ситуація в країні, приєднуються до вас. І ми, як і ви, віримо, що ситуація в країні повинна змінитись на краще. І у кожного з нас буде все те, що ми бажаємо. Терпіння, любові, надії всім вам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Спасибі! Коротко і лаконічно сказала та жінка. Дякуємо. Люди з Донецької області, дякую, що ви їдете сюди до нас, щоб почути ваш голос. Недалеко від Австралії, з Нової Зеландії, так само нас підтримують, з Канади. Весь світ зараз пильно стежить за Майданом, і підтримка шалена. Тобто такого мирного спротиву і такого розуміння... Вступ ЄС багато чого нового принесе в політичну систему України, в систему обговорення, рішення. Я думаю, що взагалі рішення мають обговорюватися, які приймаються в Верховній Раді, широко обговорюватися з публічними організаціями, громадськими організаціями, і лише пізніше ставитись на голосування. Я думаю, що тепер громада має взяти на себе дуже-дуже важливі функції, щоб пропонувати Верховній Раді, які закони приймати, як спрощувати ведення бізнесу і так далі. Ну і за це все можна брати приклад Європейський Союз, наскільки там все грамотно поставлено. Проходьте, будь ласка, до нас. Я так розумію, зараз буде якась дивовижна пісня, яка зігріє наші серця. Доброго дня, Майдан! Доброго дня, шановна громада! Ми раді вас вітати, ми всі вас підтримуємо. Це місто Київ. Оксана Маринович та Михайло Грім. У нас для вас дві пісні. Першу пісню ви знаєте, і ми надіємося, що ви будете нам допомагати. Майдан, нехай дух перемоги нас веде пісня січових стрільців. І вона допоможе, зігріє нас у цю далеку хвилину. Ахлента за летою на бой подавай, країнський поставить.
неї вдивляюсь, печеру я храма, вірахує мера рівчина молода, а хлебка за лицею на мої подама. Українські повстанки воюють ступай, а хлебка за лицею на мої подама. Українські повстанки воюють ступай, а ворог атакує в останній момент. Це барикади зі сторони Інститутської вулиці, зі сторони адміністрації Президента. А хлопка зоркою на бої подавай, українські повстанці воюють ступай. А хлопка зоркою на бої подавай, українські повстанці воюють ступай. Нехай ця пісня дає всім нам сили до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Всім дякуємо. А зараз, шановна громада, я хочу вам подарувати свою пісню. Пісню, яка нам має допомогти, бо це прохання. Прохання до Бога. Я думаю, що вже Сергію не повториться, як з Ющенком. Люди якраз дуже добре навчилися, зрозуміли, що не цар-батюшка, не президент їх врятує, а що вони беруть життя в свої руки. Тільки для того треба створити умови, вигнати безглузду владу, яка узурпувала все, що тільки можна створити громадянське суспільство. Тобто прийшов час відходу від комуністичного мислення, що хтось за нас має щось вирішити, хтось за нас має зробити нас щасливими. Це наша прерогатива. Тільки ми можемо зробити себе щасливими, як будемо керуватися добрим духом, відповідальністю, любов'ю, прийманням рішень. Тільки ми, більше ніхто. Воробей, вітаю тебе з днем народження. Дуже-дуже дякую за те, що ти є. Хай Бог благословить Україну. Я вірю, що в неї є окрема місія. Дякуємо ще раз. Молодці! А зараз таке коротеньке оголошення. Європа починається з відношення нашого до площі, до міста, до всякого місця, правда?
а тим паче до того місця, в якому ми зараз знаходимося, на Майдані. Прохання зібратися бажаючих для збору сміття та винесу цього сміття на Майдані біля сцени, біля тих жовтих палаток напроти головної пошти. І ще, з вашого дозволу, Португалія, дякую, що ви з нами. Вірша, і буде світанок. Ну, врешті, світанок вже є, а йдеться про той світанок, який настане для нас, для України. Ну, а для влади настане темна ніч, правда? І буде світанок. Зійде зоря, запалає гордо і високо. Та так ясно, що осліпне хиже враже око. Як не бачать людей в людях і так зневажають, то нехай же світ за очі краще повтікають. Бо як зійде зоря ясна, то їм тісно буде. У всім світі широкому всюди знайдуть люди. Знайдуть та й візьмуть за душу, щиро запитають, чому їх у ріднім краї гноблять, зневажають. І не буде що сказати, каятися пізно. Зійде зоря, запалає. Яскраво та грізно. Дякую вам. Ну так, а зараз маємо музик знову з якоюсь файною піснею, правда? Руслан Дашанюк, дякую за ці слова підтримки, за слова мудрості. Валентинка, дякую за те, що слава поздравляєш Україні. Всіх Андріїв з іменинами. Слава Україні! І ще раз, слава Україні! Рад вас бачити. Звиняюсь, що я на російському язикі, так як я воспитувався людьми, родителями, які розмовляють на російському, але я вас дуже люблю, так як я сам українець. Рад вас всех видеть. Вы действительно как победители здесь стоите все. Слава Украине еще раз. Вот так, молодцы. Ну что, я хочу сейчас петь две песни для вас. Вы их наверняка все знаете. Скайп, Бездруг. Я думаю, что у каждого из вас есть друг. И сейчас, на данный момент времени, когда такой переломный момент в нашей стране, я вижу, что у нас должен быть друг. Я называюсь Яник Владислав. Звездочку, то я ще куплю. Звездочка моя, тільки для тебя, як була пісенька така про тих гадюкиних, то ще куплю і буду лікуватися. Помічав останнім часом Пермін, здалось, бахав. Валентинко, привіт. І малих і так. Рідних лиць попало в досталь, рідних тем лунало досить. Ти спитаєш чому, я відразу ж тобі відповім. Що ти кажеш, я не чую, ні, ти вибач, я просто рахую, скільки було колись неприємних і дурних тем. Та й без них, ти знаєш, нудно, це ненормально, коли все стабільно, ми ж тільки люди і постійно змінюєм темп. Тому що в тебе має бути тільки бездруг, один, але надійний, тільки бездруг, старий у біді вірний, тільки бездруг, і я не буду робити. Руслан Ташенюк, не ніколи вже навчився Майдан. Майдан є в серцях і в голові людей. Майдан свободи, гідності. Що таке пост, ФБ, тисячу і так далі? Пост на дворі, а ви пляшете, поєте. Що таке пост? Радість є в серцях, люди є собою. І вони мають право на того, щоб танцювати, співати. Це вираз найбільшої радості. Як в кіно у житті, ми залазимо в крайнощі, собі нікому такого не побажав. Щодо генералам Беркут та трибуналу, я думаю, що взагалі таку структуру, як Беркут, вже треба давним-давно розігнати. Структура, яка використовує силу, дану Богом, проти власного народу. В тебе має бути тільки
це ганьба, і така структура не має права на існування. Валентинко, насправді, найкраще ліки для всіх – це є перемога. Пісенька гарна. Бачите, як російськомовний чоловік співає українську пісню. Всі тішаться, що є українцем. Слава, дякую, що ви з нами. Іспанці мають гаряче серце, як і українці, то всі разом є. Один з одним солідарні. Дякую. Друга пісня. Дякую. Друга пісня для вас, плач Єремії в своєї трішній інтернації. О, заува. Дякую за ці слова. Бачите, людина спілкується російською мовою, але пісні співає українською. І сподіваємося, що із мовою все буде гаразд. Так, священники з нами на Майдані постійно моляться, відправляють служби Божі. Разом. Варто молитися, тому що сила є не в нас, і навіть не в нашій кількості, а в Богу, який дає перемогу. Ви бачите, як всі ці речі, які створюються з несправедливості, впливають на те, щоб ми були одним цілим, і сила Майдану збільшувалася. А сила є в Богу. Зараз, секундочку, акустика строїться, все нормально. Людей пробуває щораз більше. Я думаю, до вечора тут вже не буде де яблуко впасти. Люблю цю пісеньку «Плачу Єремії». Твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе пілі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжемося по розсіпікованих містах. Лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля. Владислава, дякую за молитву, за серце. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я певний, що кримчани також проти режиму влади Януковича, яка забирає в них землю, забирає
пляжі і так далі, яка все, що тільки можна, вже приватизувала. Кримчани мусять також об'єднуватись, бути громадою, сильною громадою, яка думає власними думками, не думками російських політиків, думає, як краще облаштувати свій Крим, як краще вирішити проблеми. Я думаю, що вони також дозріють, більшість кримчан дозріє з часом до того, що режим якраз забороняє їм це робити, вирішувати власну долю. Це виступає, я не знаю, як цей хлопець називається, чесно. Грає зараз пісню «Плача Єремія», але як називається цей співак, не знаю. Дітма сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка вчальна, моя доля золота. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я думаю, у нашого творчого колективу, може, в кожного, напевно, має бути на столі. Цього я не знаю, чи є. В мене особисто є. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Дякую! Слава Україні! Молодці! Ще громче! Слава Україні! От це духу народу, я вас люблю. Слава вам. Слава нам, всім українцям. Все, рад був вас видіти. Всього доброго вам. Хорошого дня. Молодці, мерзнете, но стоїте за нас, за Україну. Молодці. Приємні слова. Як бачите, як всі чуються українцями. Російськомовні, україномовні, польськомовні, венгерськомовні і так далі. Це є специфіка Майдану. Бачите, Україна дуже багата на таланти, на музикантів, художників, митців, інженерів. Взагалі, наша славна Україна, напевно, найбільша європейська держава, в якій є скільки геніальних людей. І кожен з вас – це щире серце, яке прагне оновлення держави. Дякую вам, дякую, Майдане! Талановиті люди, які мене слухаєте, приїжджайте сюди. Кожен є неповторний і талановитий. Приїжджайте, вкладайте свої таланти в розвиток Майдану, в розвиток свободи. Назвіться, будь ласка. Львів, Володимир Коциновський. Слава Україні! Добренько. Львів, старий Самбір, Міжерет. Слава Україні! Я думаю, що наша коротка зустріч пройде в добрій злагоді, в любові до дітей своїх, в любові до батьків, і тоді оживе справжня слава. Слава Україні! Не знаю, тому що яка кількість нашого творчого колективу має слово Боже, того не знаю, не спілкувався саме на цю тему. Будь ласка, ВБ-1000 і так далі. Зараз дуже гарна музика. Крим за придорозі край села, і журавель похилений над нею. Дуже гарний голос. Слава, ви фантастична людина. Щоб на землі, яку я так
Пошвидше перемогу, Валентинко. Скоро тільки кошки родяться. Раз є так, ще немає перемоги, значить Бог має якийсь план. Можливо, ті люди, які приїдуть на Майдан, долучаться. Це буде спілкування, це розуміння один одного, ламання страхів. Тобто, які дійдуть сюди і побачать, як тут все творчо робиться, що не все робиться за гроші. Тобто, Бог має якийсь план. Раз він ще не дає перемогу, він має якийсь план. І дуже-дуже хороший. Так що варто просто чекати. Просто чекати, бути вірним. Ось тут мій дім і тут моя земля. Проблем з мовою не було, політики зробили, пам'ятаєте, що проблем з мовою не було до кінця режиму Кучми, потім це все для Януковича зробили, що там проблема з мовою і так далі. Так насправді люди вміють домовитися і без проблем. Але найцікавіше, що зараз всі хочуть вчити українську мову і відчувається, що люди щасливі, що вони українці і що вони можуть і хочуть говорити українською мовою. Я думаю, що ви здорові сам по собі. Хтось приліг ліки, тут ще люди прийдуть, то за нами є ще медичний пункт, я там підійду, також полікуєтесь. Не переживайте. Головне, що ви були тут і принесли своє серце сюди. До речі, хто є християнином і хворіє, може пожертвувати цю хворобу за цих людей, які зараз на Майдані, за Україну. Янукович за круглим столом почне об'єднувати Україну, Абна 31. Не знаю, кого він там об'єднає за круглим столом. Якісь самотильників може. Чи знову ще трьох пенсіонерів-президентів, важко сказати. Але Янукович вже пенсіонер. Політичний пенсіонер. Таня, мир, будь ласка. Владислава, насправді попасти в Європу – це не зразу в золоті купатися. Є в Європі бідніші країни, сильніші країни економічно, але подивіться, як з економічної кризи вилазили такі країни, як Іспанія свого часу і Португалія. То була дупа, село без сільради, можна сказати, Португалія свого часу. Вона вилізла з економічної кризи. Також Румунія, як вилазить з кризи економічної, як розвивається. Тобто це дуже-дуже важлива річ, тобто допомога в інвестиціях, зміна психології, що тільки ти відповідальний за своє життя, ніхто замість тебе нічого не буде робити, це найважливіше. Хоча є патології, і ми можемо своєю нормальною слов'янською ментальністю, всі слов'янські народи, які входять в європейську спільноту, то принести дуже багато добра для зміцнення і духовності, моральності і інших речей. Наприклад, в Європі мало хто опікується своїми старшими батьками, на Україні це є норма і це є прекрасна річ. Це можна такі сімейні цінності внести в Європу, вони нас збагачуються порядком, правом, економічною культурою. Ми можемо збагатити людськими цінностями, сімейними цінностями і це класно. Швидкої перемоги не може бути, але вона буде і вистраждана, і це буде дар Божий величезний. Огні такі, що їм горіть до віку. ЄС, уа, плохо, що смішали ЄС. Добре.
проти власті. Тому, так ви можете мати свою точку зору, і ніхто вас не тягне нікуди. Майте свою точку зору, не бійтесь сказати її. Але не бійтесь робити діалогу з іншими людьми. Сергій Грінченко, дякую за ці слова. Так, ми є українцями, зараз ми формуємося всі як єдина нація українців. Валентинка, справді, чим дається важче перемога, тим більше будемо цінувати. Жінка виношує дитину 9 місяців, це не є просто, правда, і родить, тоді стає щасливою дуже-дуже, що народила дитинку. Так само і тут, ми виношуємо ще перемогу. Батьківську хату і старість не годив ніхто під пліт, і душу мали на місці багато. Я з того краю родом, де завжди традиція. Люда 71, так, нас не треба об'єднувати, ми вже об'єдналися самі. А Яник собі нехай там з Путіним об'єднується, де хоче, тільки не в Україні. Рік слушне зауваження. Росія, ми не вказуємо Росії, як вона має жити, так що вона не має права вказувати, як ми маємо жити. На світі галича не буде робити. Посвар, ментальність має змінюватись на Донбасі. Не тому, що свій, а тому, що є мудрий і добрий має бути. Та якщо він придурок хоче з Донбасу, то, напевно, донбасівці мають його не любити. А якщо він був би мудрий, ліс конструктив, думаю, то насправді можна любити. Не мусимо відійти від ментальності. Якщо свій, то є коханий. Ні. Той, хто несе цінності, несе радість, несе любов, це є коханий. Всім матерям, які тут присутні на Майдані, всім матерям України, міцного вам здоров'я, щастя, добра, тепла, злагоди. Правдоруд, менше матів, бо і вашим родинам, вибаню. У ваших домівках. Для вас, низький вам Україна, майданівці.
Співаємо Сергію разом. Привіт. Дякую. Андрій Горан, 50 тітушок з вашого міста поїхало. Нехай собі їдуть, в вашому місті буде спокійніше. А тут вони і так нічого не зроблять. Життя, та я вертався на свої дороги, переплелись, як на Фосфар, я думаю, що на Донбасі є інтелігенція. Просто щасливі. Просто зміна ментальності, вона потрібна. Перехід від совєтської культури до української, до європейської є дуже-дуже необхідним. Тобто мусить просто вимерти старше покоління, яке пам'ятає той Совєтський Союз, дотації і хороші умови життя. Такого вже не буде, що це вища раса трошки, ті, хто працюють, легкяща праця, тому що кожна праця неповторною. У нас в Совєтському Союзі вчили всі, хто має там заслуги, хто має таку працю, шахтер, то є заслужений, а хто іншу працю, то не заслужений. Не вчили приймати себе такими, якими ми є, і що кожен має свою гідність, так? І тому втрата цих орієнтирів, втрата, може, в мене таке враження, втрата такого совєтського мислення, тих заслуг, означає втрату поваги до самого себе для донбасівців. Якщо я не маю двох-трьох зв'язочок соціалістичного труда, героя і так далі, то я не є людиною. І то проблема. Людиною є навіть бомж. І він має право на такі самі умови існування, як ми, на освіту, на нормальне відношення до нього. Це є людина. Бо любов не залежить від заслуг. Любов залежить тільки від того, що людина є. Так, два кольори зараз. Співає на К, я забув, як його прізвище. Прізвище починається літерою К. К. Слава, гарне зауваження, слушне зауваження. А зараз давайте зіли Майдану, щоб нас там почули. Андрій Горан, справді, немає ліпших чи гірших професій. Від селянина до шахтара, до політика. Всі роблять свій вклад, свою країну, своє життя. Нема гірших чи меншовартісних людей чи професій. Якби не було селянина, то би ми не могли би тут зібратися. Хтось годує, селяни мусять тяжко працювати. Тому зазвичай вони не можуть бути на Майдані.
в душі мої нова, два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Дякую! Слава Україні! Слава нації! Львів, старий Самір Міженець! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І знову стрілючу пісню співаємо всі разом! Я також помру, як і ти, як і старики помруть. Але старше покоління мусить історично відійти раз і назавжди, щоб на Донбасі витворилась нова вже європейська ментальність, українська і європейська. Поки є те покоління, яке жило з совєтським ментальністю, воно ту ментальність переносить на всіх людей. І попрошу не називати нікого дебілами. Ясени, бачу вас за селом край дороги. Сергій Грінченко, насправді це дуже слушне зауваження. Їде не бидло, а люди, яких заставили і обмануті. Прошу взагалі нікого не називати бидлом. У нас тільки одна людина в країні називає бидлом всіх. Це Віктор Федорович, так? Називає козлами, бидлом і так далі. Приходите в сни, кущеряк, бої ясени. Я думаю, фізичне усунення президента чи кількох покидьків дало би, можливо, громадянську війну. Фізично нічого не можна робити. Силовими методами працюють тільки тоталітарні системи. Або системи тоталітарні, які на їх зміну приходять. Ясени, наді мною шумляки ваші кроли. Чуєш? Там Блохін казав, що він не може сьогодні. Що це місця з дерево вода? Перший сніг сивий я приніс, як тривогу. Перший сніг сивий впав на скроня твої ясини. Скільки вже? 3,5 тисячі, так? Ясини, ясини, над селом прокричали. Прага, дякую за вашу підтримку. І холодні, як лід, залишився обрієм слід. І шукати весь. Я думаю, що це проблема інтеграції взагалі в Україні. Розмови, діалогу, інтеграції і спілкування між різними людьми з різних регіонів України. Я думаю, що якби, наприклад, багато людей з Донецька, зі Львова навчаються в Києві, в таких містах сконцентровані різні думки, різні віяння, і майбутнє саме за тим, що буде діалог. І під тим поглядом для мене Київ є дуже-дуже важливим. Тут стікаються люди зі всіх частин України, тут є досить сильна економічна культура, яка засновується не на силі, а на діалозі, тому що тут дуже багато сильних людей і таких підприємців геніальних. Тут збирається культура України з різних регіонів, тут постає неповторний світ такий. І мені під тим поглядом Київ дуже-дуже подобається. І чим більше буде такої інтеграції всередині України, тим більше ми будемо єдиним народом. І зараз Майдан – це якраз можливість стати спільним народом. Єдиним народом, де можна почути, вислухати іншу людину з іншою ментальністю, з іншим світобаченням, зрозуміти його, показати своє світобачення і знайти спільну мову. Так що під тим поглядом Майдан є неповторним явищем для цієї України. То, щоб натурально творилося 20 років, то тут прискорюється до одного року чи до кількох тижнів просто. Дякую! Слава Україні! Слава нації!
місто, молодець! Ми ще сьогодні поспіваємо, обіцяють. Дякую, дякую! Я, здається, вже закінчилась пісня. Перепрошую, я комусь заважав слухати пісню. Народний депутат України Леся Робець і Микола Болотецький. Вітаємо! Привіт, рідні! У нас перемога. Ми щойно виграли апеляцію. І Миколу Болотецького, мого другу і колегу, кандидата по 194 округу міста Черкаси, залишили списку для голосування. Залишилось тільки виграти вибори. Михайло Савчук, дякую, що ви з нами. Я бачите, можу сказати тільки одне. Апеляційний суд виграли Микола Болотецький. Мінти потихеньку стають міліціонерами. Судилище потихеньку стає судом. А населення потихеньку стає народом. Мегалекс, я з вами погоджуюсь. Не всі донецькі, як Янукович. Там дуже багато хороших людей, я це бачу. Якщо брати по натуральній доброті, вони дуже добрі. Єдине, що мусять викинути з себе той совок, ці люди з Донбасу. Цей совок настільки в них в серцях є, в головах. Але вони надзвичайно добрі люди. Перемога! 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 Чи ви думаєте, що Бог не чує тих слів? Бог якраз вкладає ті слова в мої уста. Я так маю надію, так? Але це дуже важливо, що просто Він дає нам натхнення вийти і відстояти власну гідність. Бо ми всі Божі сини, діти Божі і гідні діти, так? А не бидло, як нас рахують, не раби. Тому ми всі вийшли, так? І це дуже-дуже важливо. І ще раз вітаю Україну! Вітаю українців! Вітаю людей, які відстоюють право на свободу, на країну, на життя і на перемогу. Слава вам! Слава Україні! Друзі, повірте мені, якби не ваш порив, плече в плече, вони б скоти мене точно взяли в перемогу. Прага, дякую, що ви з нами. Схиляю голову перед вами, дякую вам. Нам насправді треба встояти, просто бути творчими, радіти життю, і я думаю, що все буде гаразд. Бог має свій план. Що наш приход, наше життя присвячене Україні, а не цій банді. Тому особливо вдячний тим, хто прийшов прямо під суд, хто заблокував суд, і судді правда тронули. Вони не один раз забирали в мене мандат, не допускали до перемоги. Тому я в суді сьогодні заявив прямо, подякував сьогодні суддям і побажав, щоб вони засудили. В Харкові спалили один автобус, який їхав на авто на Євромайдан. Я думаю, це влада зробить так, що проїде 10 автобусів після того. Дякую вам. Друзі, хочу сказати, останні дні вони намагаються мені приліпити, що я можу продатися банді мародерів партії регіонів. Михайло, більшість східняків висловлює своє фе в бік президента, але висловити своє фе просто так, а висловити відкрито на Майдані – це різні речі. Тобто висловити – це добре, сказати правду, але сказати правду в духу відваги – це річ дуже важлива. Тоді перестаєш бути рабом. І ніколи більше не керувати країною. У мене багато людей на роботі висловлює правду, але як поїхати на Майдан, то боїться, бо можуть втратити роботу або зарплату. І комуністична партія. Дякую вам, друзі. І останнє прохання. Я звертаюся до черкащан. Ветербі, я не читав цього луку. Ви не читав п'єсу Горького на дні. Відстаєте свободу. Але дуже прошу вас, верніться на один день в Черкаси. У нас там два округа. Нам потрібна ваша підтримка. Слава Богу, Грек. І я обіцяю, що в понеділок ми ще будемо сильніше. Ми будемо мати ще один мандат опозиції. І ще я вас закликаю єднання всього народу, єднання опозиційних сил. Це дуже важливо. І тоді ми, правда, переможемо цю банду! Слава Україні!
Хто буде гімн співати? Руслана вночі співала гімн. А у нас є багато хороших голосів, не тільки Руслана, я та в Україні. У нас є 46 мільйонів. Отаких би героїв більше, а не продажних олійників з Черкащини, так, пане Миколо? Костянтине Кальников, дякую за ці слова. Я хочу публічно обняти цю жінку. Повірте, вона стільки робить для нашої перемоги. Я коли перший раз побачив, закохався в неї як жінку. Зараз дивлюся на неї як на дочку, тому що вона є, ну, по віку мені дочка. Я перепрошую, я сьогодні, ми вже згадали про Василя Симоненка, ви зняли шапки. Сьогодні 50 років, як не стало цієї великої людини. Зараз під канда, я не можу сказати, ма... я тут один сижу, якби був ще хтось переді мною, то я би сказав, що там під канда можна було би піти подивитися, але поки що я один, на превеликий жаль, відрізаний від інших частин Майдану. І тому я хочу, щоб ви зняли шапки і теж шанували її пам'ять. Італійці, дякую, що ви з нами. Олесі побажали дітей, любові і перемоги. Слава Україні ще раз! Дякую вам, друзі! Молодець! Молодець! Україна оновлюється, піднімається сплін, правда? Зметимо цю нечисть і побудуємо нове життя, краще! Дякую вам! Жінки всіх запалюють. Жінки – це музи, які надихають на творчість. А як класно було, як тут Аня сиділа поруч. Зараз у нас редактор. Хотілося літати просто. Чернівці. І співати. Петро Кобел. Зараз такого хочеться, але жінка вносить стільки краси і радості, що просто фантастика. Ви, борці, і стоїте за правду. Я, напевне, додому вже не повернуся без перемоги. Так і ви не повернеться. І я не випускаю тепер там газету. Тому що мої читачі тут. І вони тут стоять, поки вони не переможуть цю владу. А чому ми повинні перемогти? Ввечері мав би бути концерт Океану Ельзи. Я на вулиці зустрів групу. Так, Україна – це Європа. 7-8 років. І ще такі маленькі хлопчики, як горобчики. І дівчатка, як синички. І на них, у їхніх обличчях, були українські прапори. А в грудях... Горів вогонь, маленькі груди, маленькі серця, але великий вогонь Майдану. І коли вони побачили студента з українським прапором, всі як один гукнули «Слава Україні!» І відповіли «Героям слава!» Вчителька заплакала, коли побачила і почула це. Ця вчителька не приїде ніколи на той антимайдан. І нехай усі вчителі розуміють, що не можна всім сюди. Тому що цим дітям нам потрібно вибороти майбутнє життя. Якщо ми цього не зробимо, то нам нічого жити. Ми повинні тут або вмерти, або перемогти. Інакше нам долі не дано. І вони нехай знають, що ми тут стоїмо на смерть. А вони нехай бояться тепер нас. Бо вони... Вони бідні, дрібні і боягузи. Нехай вам щастить. Слава Україні! Ми переможемо! Нас чекають діти з перемогою, тільки з перемогою. Ні, мікрофон, який... Слава нації! Сцену... приймає звук зі сцени. Слава один, Україні! А той, який я коментую, інший. А зараз у нас є людина із Сєвєродонецька. Просимо вас. Дякую за Михайло. Муза з арабською означає по-нашому зазулька. Представтеся, будь ласка. Володимир Мартиренко. Добрий день, Майдане. І вся Україна. Вибачте, що я хочу сказати. Збирається Майдан протилежний на ті вихідні. Але ж всі ми являємося жителями України. Нехай різні національності, але живемо на Україні і батьківщина у нас. Польща, дякую, що ви з нами. Дякую, барзо. Почують люди, не тільки на Майдані.
називається «Любіть Україну». «Любіть Україну, як першу дівчину». Мені дуже подобалося. Зараз після вірша скажу. «За тебе єдина моя Україна, завжди моє серце ночами болить. Моя Україна, велика родина, і нам у цім світі без тебе не жить. Любіть Україну, як мати дитину, і пісню від серця до серця носіть. Тебе, Україна, яскрава перлина, твою неповторну і вічну красу. У будні свята, сувору годину, я бережно в серці своєму несу. А доньці і сину, великій родині, любіть Україну до смерті скажу. Нехай об мене надпитає година, для цього вітчизні я вірно служу. Любіть Україну, червону калину, і з вірою серці, і правді живіть. Прошу пана! Любіть Україну, як прошу мати пана. Єдину, заберіть прапор, і жарство серця, а ніх їх радіть. Любіть Україну, моя Україна, ти в мене єдина, тобі я віддам, що в душі моїй є. І навіть найкраще, за все найдорожче, життя, рідна нене, і серце своє. Дякую. Трейхса Гвард, дякую, що ви з нами є. Я ще хотів вам прочитати вірш, написав його у 2004 році. Валерій, добре, спробую зменшити. Була помаранчева революція. Ну так не вийшло. Називається «Народи мій». Народи мій, мій любий брате, покірний, доблесний в труді, чи довго будеш ти мовчати, клонятись низько цій біді? Коли була війна, розруха, то можна було б і мовчати. Ця ж регіонів показуха дає лиш дає лиш право умирати. А де ж святі слова, як воля, братерство, злагода, любов? Невже українською долю лихий в колисті знов зборов? Чи предалися супостату народом обрані сини, готові нас усіх продати за ту зелень сатани? Але ж у кожного є мати, країна ненька для усіх, і треба певна совість мати, не підіймати нас на сміх. Народи мій, мій любий брате, коли за правду сурми звуть, коли біда повзає в хату, то мужнім до останку будь. Ми переможемо! Слава Україні! Я зараз трошки покажу вид Майдану, щоб ви побачили, як змінюється кількість людей. Ми вже трошки час перебрали. Це без того, що є люди, які апеляціюють суд, які блокували апеляційний суд. Співати гімн України. Прошу. І зараз гімн України. Вітаємо вас. Шановна родина, Миколаївщина. Чорноморський степ. Козацька і Домацька провінція Причорноморського степу Великого України. В минулому році товариство на виборах до Верховної Ради наш славний степовий козак Аркадій Хернацький переміг з великим відривом, але завдяки місцевих органів провладних структур. Проголосивши, що Аркадій Хернацький переміг, власне за 30 хвилин проголосили, що він вже не переміг. І власне після того всього стояли до останнього. На другий день Беркут пішов по головах, пиючи кійками, йшовши ногами по дітях і матерях. Після цього козаки степовки не витримали. І вперше на Україні мені дали фізичку. Так дали. Побавились забавою, гопаком вже роздягалися в повітрі. Звертаючись до виборців 132-го округу, шановні українці, Миколаїв, підтримайте Аркадія Хернацького, сина України,
чесного, справедливого, щирого і незадливого. Якщо ви не хочете, щоб по вас головами били, по головах ногами ходили, робіть визначення. Дорогі українці, дорога громадо, Миколаївщина з вами. Наша Україна єдина була, є і буде. Слава Україні!